Кабінет міністрів заборонив українцям будь-які туристичні подорожі. Відповідне рішення з'явилося на сайті уряду. Також під час карантину на території України працюватиме лише один аеропорт. 24 березня з 12.00 громадянам заборонено покидати Україну з туристичною метою. Це стосується виключно пасажирських перевезень. Виняток становлять заходи державної необхідності за окремими наказами відповідних міністерств. Ми розуміємо, що рішення не популярне та незручне, але ми бачимо, що темпи поширення коронавірусу зростають, тому маємо посилювати обмежувальні заходи. Крім цього, уряд ухвалив рішення закрити майже усі аеропорти на території України. Пасажирів прийматиме лише один міжнародний аеропорт, що знаходиться у Борисполі. Заборонити з 12 години 00 хвилин, 24 березня 2020 року до 3 квітня 2020 року прийняття та відправлення повітряних суден, що виконують пасажирські перевезення осіб, які здійснюють подорож з туристичною метою, прийняття та відправлення повітряних суден, що виконують пасажирські перевезення, крім перевезень, які здійснюються через державне підприємство Міжнародний аеропорт Бориспіль, або у разі неможливості прийняття та відправлення повітряних суден Державним підприємством Міжнародний аеропорт Бориспіль через державне підприємство Міжнародний аеропорт Львів імені Данила Галицького як резервне. Юлія Біла та Ярослав Кононенко Харківські звісті.